народного художника України, лауреата Шевченківської премії, кавалера Ордена Свободи, отримувача відзнаки президента України, національна легенда України, нашого генія сучасності Івана Степановича Марчука. Так склалося, що долі друзів переплелися тісніше знову з початком повномасштабної війни, коли Іван Степанович приїхав до Відня. І хоча навіть за таких сумних обставин їхня спільна мрія про виставку таки здійснилася. І можливість побачити надзвичайні твори Івана Марчука маємо сьогодні ми, українці у Відні, а також австрійська та міжнародна спільнота. Шановний Іване Степанович, сьогодні слова вітання лунають до вашого адресу з усього світу, також з України. Але для мене є особлива честь зачитати вам особливе вітання. Цей текст надійшов від президента України, і я його зачитаю з великим задоволенням. Народному художнику України Івану Степановичу Марчуку. Шановний Іване Степановичу, прийміть мої сердечні вітання з нагоди дня народження. Дозвольте засвідчити повагу вашому таланту, який породив серця мільйонів шанувальників в Україні та світі. Раніше ваше мистецтво ігнорували і забороняли, але творчий геній Марчука відповів на це численними шедеврами, у яких живе безмежна любов до України. Навіть далеко від рідного краю ви плекали нашу національну ідею, а живописні полотна несли у світ великі трагедії та й найважливіші події української історії. Ваш життєвий творчий шлях – це гімн силі й гідності, волі та свободи, які нині відвоює український народ. Зичу вам, дорогий Іване Степанович, від свого здоров'я, невичерпного натхнення і бажання творити ще довгі роки. Успіхів вам, наша національна легенда. З повагою, Володимир Зеленський. Thank you.